Вже наступного року діти, що займаються спортивною гімнастикою у залі спортивного клубу армії, отримують більш гідні умови для тренувань. Обласна адміністрація разом зі спортивним товариством «Динамо» збирається побудувати сучасний комплекс для підготовки для занять не тільки спортивною гімнастикою, але й художньою. Але це у планах на наступний рік. Найближчим часом губернатор Максим Степанов проведе робочу зустріч із представниками спортивного гімнастичного залу спортивного клубу армії, батьками юних атлетів, щоб вислухати їхні пропозиції щодо покращення теперішніх умов для тренувань. У мене вже були провели відповідну роботу з організацією «Динамо». Я думаю, що ми в наступному році вже в змозі будемо разом якогось там співфінансування, подивимося, або за рахунок ДФРР, тобто буде спілки «Динамо», кошти, будуть кошти нашого обласного бюджету, ми в змозі будемо збудувати сучасний комплекс